23 серпня стартує курс вирощення огірка літньо-осінній період або другий оберт. Огірок в теплицях, котрий буде збиратись врожай осінню. У нас будуть розглядатись під час навчання такі теми, як перший блок – це посів, вибір гібридів для літньо-осіннього періоду, терміни посів, посів для розсади і прямий посів. Думаю, що ви вже більшості свої посіяли, хто не посіяв, вже трохи запізно, але це є в навчанні. Трохи невчасно, але краще, ніж зараз, ніж ніколи. Розсада. Клімат для розсади, поливи та підживлення, захист від хвороб, шкідників, запобігання витягуванню, застосування розрегуляторів, якщо є потреба для цього. Третій блок у нас в цьому курсі вирощення огірків. У нас буде дезінфекція теплиць від хвороб та шкідників, внесення добрив органічних та хімічних в ґрунт, обробіток ґрунту, вибір крапельної стрічки, попередній полив ґрунту, затінення теплиці, робити чи не робити, і взагалі чим, для чого, як це робити. Висаджування рослин на постійне місце, розсади, підготовка розсади до висаджування, вибір схеми висаджування, вкладання мульчі, технологія висаджування, перший полив, поливи першого тижня є дуже важливим. Блок п'ятий, сьогодні прямо його відпрацював повністю, формування рослини, і це те, що формує в більшості своєму врожай, якщо попередньо все зробили правильно. Видалення завізі, схема формування рослини, видалення листа, пасинкування і вегетація-генерація. Взагалі вегетація-генерація – це надважливо, що треба знати, розуміти свою ділянку, і незалежно, де ви знаходились, щоб правильно працювали з рослиною. Поливи та підживлення – шостий блок, котрий найулюбленіший для всіх фермерів та агрономів. Що давати в поливи та підживлення, щоб рослина була гарна, велика і здорова? Поливи та підживлення – стратегія поливів, тобто скільки азоту, фосфору, калію, кальцію, коли давати, яке pH, це все тут будемо ми розглядати в цьому блоці поливи та підживлення. Що, коли саме давати. Сьомий блок – це захист від хвороб там і захист від шкідників. Оце, на мою думку, взагалі дуже сильно відрізняє другий оберт вирощення, тобто літньо-осінній, від першого. Тут там треба прям надінтенсивно захищатися від хвороб і шкідників. І тут будемо ми, які шкідники, розглянемо, що від них працює, які є хвороби, що від них працює. І також я роблю свою таку середню, все, звісно, відносно, середню схему, таблицю, що там, коли треба робити оприскування, от, ну, наприклад, з 1 вересня до кінця жовтня місяця, нам листопад, там можна щось вже повторюватись, від хвороб і шкідників робимо оприскування, нам треба захиститись від шкідників, трипс, попелиця, якісь там клопи, кліщі, захиститись від хвороб і, можливо, по листу ще простимулювати. Хвороби шкідників вони важливіші, ніж стимулювання по листу. І восьмий блок – це завершення ведення культури, збирання врожаю, помилки під час вирощування. Тобто буде окреме відео, помилки під час вирощування, там, де я буду, ну, там, що робить, буває там, що розсаду, по листю працюємо фунгіцидами, потім опіки. Потім помилки, там, ну, які помилки найчастіше в мене запитують, я їх буду озвучувати, і що тут би я не робив би, а що би робив би не так, або ну, мої поради з досвідом вирощування огірка там, з 2010 року по 2024 рік і консультації агросупроводу 2018-2019 року по всій Україні. Тобто, які помилки найчастіше зустрічаються, з якими запитами до мене з'являються. Тобто, оці, ну, фінішна частина курсу вирощування огірків, вона така буде доволі насичена, смачна. Як записатись? Під відео є номер телефону, ви можете туди через нього запитати, подзвонити, запитати через Viber. Потім Instagram Team Agroconsult, переходите в Instagram Team Agroconsult і там запитуєте, записуєтесь. В курс можна пройти будь-коли, чим раніше ви стартуєте, тим краще. У нас також буде прямий ефір, там де я буду відповідати на ваші запитання. Будемо проводити прямий ефір, тобто, щоб все максимально ви зрозуміли з цього навчання. Курс вирощування огірків в теплицях в умовах України.